алергія заважає рухатись вперед? Алегра – з перших симптомів алергії. Лише одна таблетка на добу. Алегра – живе життям, а не алергією. Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен. Скрутило спину. Чи суглоби? Фламідез. Фламідез гель швидко зменшує запалення та лікує біль. Від болю в спині та суглобах Фламідез. Дякую, що ділилися місцем у підвалах і метро. Ховали на сумці, виносили на руках, провозили поміж куль. Люди, дякуємо за відданість. Стрес погіршує роботу мозку. Біфрен допомагає подолати хронічний стрес, занепокоєння, страх та тривогу. Біфрен покращує концентрацію уваги, підвищує фізичну та розумову працездатність. Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Мойо! Надтонкий робот-пилосос Ровенда за ціною 10 999 гривень. Знижка 34%. Працюємо заради перемоги. Наше серце реагує на стрес. Якщо серцю неспокійно, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра допомагає зняти тривогу та стрес, подолати спазм та розширити судини серця. Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне. Судокрем Догляд. Крем для щоденного догляду за шкірою всієї родини. Нам усім допомагають вони і він. Олідотрим. Підтримай себе, підтримай Україну. Олідотрим збирає кошти на купівлю реанімобілей. Подвійне життя – це коли вдень ти вчителька молодших класів, а вночі палиш орків у командах. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше. Вмій Київстар. Онови свою серію з чудовими пропозиціями від ЮСК. Знижки до 50% на всі офісні меблі. Наприклад, якісний письмовий стіл лише за 2000 гривень. Знижка 50%. Або регульоване офісне крісло лише за 1850 гривень. Знижка 38%. І пам'ятайте, якщо ви не будете цілком задоволені своєю покупкою, ви завжди можете її повернути. ЮСК. Scandinavian Sleeping and Living. Деякі істоти полюють на пральні машинки. А ми з України. І страхуємо свої машинки онлайн на Hotline Finance. Hotline Finance. Страховка, звісно, онлайн. Зуб, алохол і печінці, і жовчному помагає. Алохол – з турботою та повагою до печінки і жовчного. Якщо алергія, препарат «Цетрин» допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. «Цетрин» прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. «Цетрин» діє в центрі алергії. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Детралекс 1000 мг. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди. Зупиняєте через геморой? Проктогліванол полегшує біль, свербіжне печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктогліванол. Радій життю без геморою. Велика країна, велика допомога. Дарувати смак дому. Надихати на добрі справи. Творити добро для тих, хто поруч. Забезпечувати їжею тих, хто потребує. З Днем Незалежності! Переможемо разом! Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю. Дива, розумна турбота. Декателен. Містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. А ти не занадто його балуєш? 12 годин разом у авто. Це занадто. Віддати замість лежанки своє пальто? Ні, не занадто. Вже третій дім за 3 тижні, а він не крутить хвостом. Трощи що завгодно, аби не диван. Ну хіба можна бути настільки чемним котом? Мам, я вас так люблю. Не годуй, будь ласка, його молоком.
Любов завжди вчасно. Це воно? Для неї купуєш завчасно його улюблений корм. Разом перечікуєш шторм. Любити занадто, радіти занадто. Норм. А покажи мені в камеру Мурчика. Ого, який він тостунчик. Скажи, що підгончик від мене. Ой. Ви там обоє норм? Любов не жде перемоги. Відбій повітряної тривоги. Бо якщо маєш пухнасте щастя, то хіба може бути занадто? Невчасно, не в тему любов. Любов завжди вчасно. Агов. Так, дівчата, усе взяли, а головне? А головне забули. Знеболюючий. Протизапальний. Жарознижувальний. Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці. Головне – пам'ятай про головне – цитрамон Дарниця. Онови свою серію з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на всі офісні меблі. Наприклад, якісний письмовий стіл лише за 1350 гривень. Знижка 50%. Або регульоване офісне крісло лише за 3750 гривень. Знижка 50%. І пам'ятайте, якщо ви не будете цілком задоволені своєю покупкою, ви завжди можете її повернути. Юск. Scandinavian Sleeping and Living. Біль приходить завжди невчасно. Дерфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад 9 годин. Дерфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.